Заборону на використання піротехніки встановили в обласному центрі у 2014 році після початку антитерористичної операції. Однак тернополяни скаржаться, що ввечері біля ялинки регулярно лунають вибухи петард. Чули сьогодні. Буквально пару хвилин тому, як йшли сюди з автобуса, то бачили, що щось стріляє. Негативно відносимося до цього. Дитина лякається, що часом здригається, якщо стріляє щось біля ноги, може стрілити. Заважає. Особливо, коли йде з маленькими дітьми, боронь Боже, око, вухо, ну, це дуже небезпечно. І продаються в відкритому доступі навіть в цих будках. Зараз я їхав в парку Шевченка, я чув, що десь зі сторони театрального майдану вибухала піротехніка. Тут все-таки в нас є військові, які приїхали на відпочинок і хочуть відпочити від тих всіх вибухів. З іншої сторони, все-таки це є травма небезпечно, тому що ну, можуть і, от, будь ласка, коні тут на площі є, вони можуть сполохатися, злякатися, особливо якщо в кареті будуть сидіти діти, то це є дуже небезпечно. Цьогоріч випадки неправомірного використання піротехнічних засобів патрульні не зафіксували. Минулоріч такий виклик був лише один, зазначають правоохоронці. Тернополяни звернулись у поліцію, бо чули вибухи петард біля свого дому. Однак у суді справу закрили. Минулого року в січні місяці в нас було зафіксовано лише один виклик про те, що використовують піротехнічні засоби, а саме стріляють петардами. Патрульні поліцейські виїжджали на даний виклик, і ними було зафіксовано дане правопорушення. Було зафіксовано порушення за статтею 195 частиною 6. Проте про порядок використання, зберігання, торгівлю та використання піротехнічних засобів. Проте даний протокол був складено протокол і протокол було направлено в суд. Проте суд закрив дане правопорушення, тому що не було завдано шкоди іншим особам. Ну, ніяких травм ніхто не зазнав, просто викликали поліцію, щоб зафіксувати даний факт правопорушення. За неправомірне використання піротехніки правопорушникам загрожує штраф у розмірі від 600 до 1000 гривень за умови, якщо не було постраждалих. Соломія Струс, Василь Панчук, Вісті ТТБ.